Близько 80%, а це 32 проекти, за рахунок громадського бюджету в Ужгороді вже на завершальній стадії. Решта, як зазначають у міській раді, потребують додаткового фінансування. Адже заявлені авторами суми виявилися недостатніми. Забезпечення рекуператорами ЗОШ номер 5. Так, проект про відновлення доріжного покриття вулиця Митна. 14 майданчиків я можу лише адреса вам назвати. Що стосується Барбоса, що по тваринах, там розробляється окремий проект і буде виділена сума трошки більше, ніж передбачена, на їхнє утримання, на відновлення. Це буде окрема програма. І там вже буде програма стерилізації. Одним із проєктів, який завершується та є одним із тих, що потребував доопрацювання, це баскетбольний майданчик в одній з ужгородських шкіл. Попередня сума фінансування якого складала 250 тисяч гривень, а обійшовся у 800. Та в кінцевому результаті майданчик стане багатофункціональним. Не тільки для баскетболу, а для можливості грати в теніс великий і можливості грати великий. Уже виходячи з цього, хотів би в першу чергу ще попросити громадян, щоб вони не тільки локально у дворах або ще щось, якісь дитячі майданчики організовували або старали подавали на бюджет, групувалися, робили якісь, завдяки цим маленьким проектам, могли робити якісь великі. Вже наступного року, зі слів Ужгородського міського голови, громадський бюджет складатиме 3,5 мільйони гривень, як і цього року. Але є одна відмінність. Депутати збільшили максимальні суми на так звані великі проекти до півмільйона, де 25% від загальної суми складуть малі проекти, 75% відповідно – великі. Більше того, тепер проект можна буде подати в електронному вигляді. Якщо будуть якісь корективи в процесі, ми побачимо, чи буде більше звернень, чи будуть такі цікаві проекти, на які комісія зверне увагу, і буде пропозиція щодо їх реалізації, тому ми приймемо рішення, в доповнення до цього рішення, про збільшення суми коштів, які ми потратимо у 2018 році на реалізацію проєктів по громадському бюджету. Тобто скасовано письмове подання проєктів в письмовому вигляді, і платформа зареєстрована, і ознайомитися з нею можна, відкривши офіційний сайт Ужгородської міської ради, пойти за посиланням зареєструвати свій проєкт. Реалізацію малих так званих проєктів фінансування буде від 100 до 300 тисяч гривень. Реалізацію проєктів великих, тобто від 301 тисячі гривень до 500 тисяч гривень. Також збільшено і термін подачі проєктів. Конкурс стартує з 1 грудня і триватиме до 1 лютого. Проголосувати за проєкт можна в онлайн-режимі чи особисто в центрі надання адмінпослуг.